В общем так, рыбалку я уже закончил. Прогреваю машину, буду ехать домой. Замерз як собака. В общем, по рибалці сьогодні вийшла чисто окуньова рибалка, не одної щуки. І, мабуть, що в цьому відео буде самий рекордний мій окунь, якого я ловив. От окуня, звісно, я був в шокі. Окунь був реально здоровий, класний. Було пару окуней таких меншого розміру. Дуже багато пустих покльовок, сходов. Жалко, одну ларву я оборвав. Ну нічого. Без цього, звісно, ніяк. В общем, дивіться ролик до кінця. Кому подобаються мої ролики, ставте лайк, підписуйтесь. Буде новий сезон, буде ще дуже-дуже багато рибалок на моєму каналі. Буду знімати окремо ролики на форель, окремо ролики про щуку, ну, так само і по другій рибі. Але все касається іменно хищника. Мирну рибу я не ловлю. Це виключно якісь є случаї, коли мені там попадається карп або амур на спінінг. Ну, але це дуже рідко. Всім приємного просмотру, пока. Так, є перша рибка. Окушочек, красавец. Хороший. На такого вот твистерочка. Красавчик. Піде плавати далі. Ну, спасибо тебе за поклевку. Давай плыви. Ах, пошел. Сейчас покажу твистер. Вот такие вот. 5-граммовая джиголовка. Так, проверим, что там еще что-то есть. Клёвка была жадна. Должны там быть еще горбатые. Опа, была поклевка. Сейчас я кину ближе под камыш, побачим. Блин, ветер мешает, не дуже видно поклевки. Ставлю я, наверное, зараз ларвочку. Надо что-то ставить. А что-то поставить надо меньше. Меньше и с открытым гачком. Вот, кстати. Вот такая вот ларва.
мене їх осталося пару штук. Зараз ми перевіримо, як вона ловить окуня. Яка погода, вітер такий холодний, жесть. Просто жесть. Ледяний. Ох, вот это удар. Вот это удар. Та ти що, ларва ловить? Що-то крупне. От це вже що-то покрупніє. Наверно, щука. Або здоровий окунь. Не, наверно, щука. От це був удар. Так. Та ти що? Охренеть! Вот. Ребята, я просто в шоке. Охренеть! Я, бляха, в шоке. Охренеть! Цього чувака то треба сфоткати. Короче, на ларву. Охренеть. Ох ти моя хорошенька ларвочка. Вот это укушара. Вот. Чуваки, вот вона ця ларва. У мене є пару штук в продажі. Вот это апарат. Вот это укушара. Давай. Сейчас мы тебе выпустим. Фух. Фух. Давай. Давай. Вот это порося. Ох. Фух, фух, мене руки аж трусяться, як будто я, блін, риби ніколи не ловив. Апарат, ларва работає. Ларва, ларва, погнали дальше. Блін, а я думав щука. А то такий окунь. А ти що, я цього окуня не забуду тепер. Це, кстати, другий окунь на цьому озері у мене такий здоровий. В тому году у мене теж такий був. Печаль, печаль, пішов дощ. Зараз я попробую з от этого міста. Тому що він десь отут стоїть. Може там буде більше його. Побачимо. А в тому году я витащив здорового окуня з тієї сторони, но кидав сюди.
все-таки тут есть какая-то ямка и каменное дно, и он тут тусуется. В березні місяці тут щука клювала, як дурна. Вітер, дощ. Так, була у мене невеличка покльовочка. Загорнула хвостика мені. Давай, лети. Сейчас бы чайку тепленького или кофейку. Оп! Ох, яка була покльовка. Єсть, єсть. За другим разом взяв. За другим разом. Єсть, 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 єсть. Єсть, пацан. Єсть. Єсть, горбатенький. Ох. Який пацаненок. Давай. Давай, сейчас мы тебе... Открый. Открыйся. Сейчас мы тебя отпустим. Давай. Блін, це тільки на одне місце зайшов, а тут місто в капець. Хочеться перевірити усе і не хочеться відсюди уходити, бо клює. Але потім, мабуть, ще перейду на ще одне озеро. Перевіримо, що там. Там теж є крупний окунь. Я думаю, що то там має бути. Так. Ей, окуня, що це ви, коротше, це? Що це затихли? Затихли у коня, ви чо? Ви чо? Я що, зря сюди стільки їхав? Давай. Хоч хто-то. Коротше, неудача. Я оборвався. Оставив свою ларвочку. Буду перев'язувати. Коротше, найхужий процес. Перев'язувати поводок, коли руки замерзли. Я абсолютно не чувствую, що я зараз зроблю. Я поняв, що ларва ловиться, попробую ще на отакий от світлий манс. О, блін. Чуть не ушов в воду. Єсть. От світлий манс працює.
Вот такий горбатий, кстати, от п'явка. Значить, окунь весь на дні стоїть. Що? Попробуємо ще раз. Давай. Може це і правда поки попробують поміняти місце. Ладно, ще один забросик. І міняю місце. Іду десь на помост. Короче, спустя час облазив я тут вокруг всі озера і вернувся я обратно на своє місце. Зараз будемо дальше проверять, чи є тут окунь. От ставлю от такого ще твістера. Побачимо, що він нам скаже, такий ярко-ярко-коричневий. Єсть. Есть, пацан. О. Ковтнув полностью. Еще один укушок в копилочку. Що, давай, пливи. Да. Я не думав, що я сьогодні в такий вітер буду ловити. Так, коротше, у мене покльовочка. Як кажуть, вітер харю, я фігарю. Во. Ще один горбатенький. Кстати, взяв він на падіння. Вот така от ларвочка. Ще один красавчик. Давай. Пока. Пока-пока. Спасибо. Спасибо за поклевку.